Я звільнена. Не знаю, співпадіння? Не думаю. До речі, на наступному тижні буде 2 роки, як я займала дану посаду. Хочу сказати, що я задоволена. Задоволена тим, що мене звільнили не те, що я десь неправильно зробила, чи я щось неправильно організувала. Можна подивитись, можна дати запит. Міністерство цифрової трансформації, яке опікується ЦНАПами, хай дасть характеристику. Можна запитати команди, як ми працюємо, і чи правильно я організовую роботу. Можна запитати клієнтів, чи я правильно організовую роботу. Не опитавши нікого, не можу стверджувати, але є факти, що незрозумілі заяви, підтверджуючи факти, не відповідають дійсності. По таким речам звільняти людину, не знаю, судити міському голові, правильно це чи неправильно. Звільняти людину за те, що не дає вказівку державним реєстраторам, щоб вони не порушували закон, ну, це також, я вважаю, що це безпідставні звинувачення. І задоволена собою тим, що я пропрацювала стільки навчилась на цій посаді. Дуже дякую Євгену Володимиру Євгеновичу. Ви так все вирізайте. Дуже дякую Володимиру Євгеновичу за дійсно такий шанс зробити щось добре для управління. Дякую Юлії Сергіївні Шидгоровій, яка навчила мене, так само Віталію Ігоровичу Герману, який так само мене навчив. Я не знаю, що говорити. Скажіть, от ваші подальші дії, ви будете позиватись до суду? Бо от зараз розглядається в адмінсуді ваша справа по першому службовому розслідуванню. А от на це рішення будете також позиватись? Так, звичайно, я зазначу, що це безпідставні, на мою думку, звинувачення, і я буду їх оскаржувати в суді. Ну, але насправді, ну, як нам відомо, от з першого службового розслідування, там одним з пунктів було, щоб перевести державних реєстраторів з ЦНАПу, підпорядкування Рівненській міській раді, в підпорядкування виконавчого комітету міської ради. Так, насправді було, але кроків до виконання цих дій поки що я не побачила. А може бути таке, що от переформатують і піде, ну, якби буде підпорядковуватись ЦНАП виконкому, і навіть якщо ви через суд поновитесь на посаді, то якби вже вас, ну, фактично вам не буде куди поновлятися, тому що це вже буде пусте місце. Давайте подивимося, як далі будуть розгортатись події. Якщо дійсно будуть щось робити по структурі ЦНАПу, то значить їх план вдався. Вони захотіли мене звільнити, щоб мені пізніше не було куди вертатися. Ну, це далі буде, будемо бачити.